Петро Порошенко особисто приїхав на Закарпаття, аби в прямому сенсі відкрити двері в Європу. Зустріти безвіз разом з президентом зібрався величезний натовп. По той бік кордону його зустрічає президент Словацької Республіки Андрей Кіска. Шановні пані, у зверненні до громадян президент України не приховує своєї радості. Він наголошує, що сьогоднішній безвізовий режим – це суттєве досягнення, яке є результатом численних реформ. Адже Україна – це європейська держава. Пане президенте, дорогі Андрію, шановна громадськість, дорогі український народе, знаєте, хочу сказати «єс», ми це зробили. Я вас всім вітаю. І на сьогоднішній день ці паспорти більше не потребують жодних віз, жодних великих паперової волокити, жодних зборів, жодних черг. Це значно збільшує цінність українського паспорту. Під час виступу гарант держави згадує Революцію Гідності та події на сході країни, де військовики захищають українську волю, свободу та демократію. Водночас дякує президенту Словаччини за тверду підтримку української незалежності. А цю мить Петро Порошенко називає історичною. 11 червня назавжди закарбується в історії України як остаточний вихід нашої держави з Російської імперії і повернення України до родини європейських народів. Тим більше аргументів в мене і в українського народу з'являється для того, щоб надати Україні і перспективу членства в Європейському Союзі. Слава Європі і слава Україні! Не приховує свого захоплення президент Словаччини, який сьогоднішній день так само назвав святом. Він закликає і надалі впроваджувати реформи в Україні та обіцяє підтримку своєї країни. За цим днем приховано багато зусиль, багато витрачено важкої роботи. Україна виконала свої обіцянки, те саме зробив і Європейський Союз. Хочу вас закликати, щоб ви й надалі проводили реформи. Вони вимагають багато зусиль, це значить, що ви повинні продовжувати їх виконувати. Я вам скажу, це накладає на громадян дуже багато вимог, але повірте, це того варте. Словаччина і її політики будуть підтримувати Україну, щоб вона прямувала до Європейського Союзу, куди ви належите. Треба їх справи. Дорогі сусіди, вітаємо в Європі. Безвізовий режим запрацював тільки на Закарпатті. За перші 12 годин ним скористалися понад сотні пасажирів. Разом з тим, масового ажіотажу чи відмов у перетині кордону прикордонники не фіксують. В пунктах пропуску Чепського загону вже перетнуло 158 чоловік по безвізу з моменту його запровадження. Доки до цього моменту ще жодного випадку повернення громадян України не зафіксовано. Зі слів суміжної сторони, як угорською, так і словацькою, підставою може бути недостатнє фінансове забезпечення, а також на підтвердження мети поїздки. За час нашого перебування на КПП Ужгород тут, на українсько-словацькому кордоні, громадян з біометричним паспортом ми не зустріли. Натомість є чимало пасажирів, які їдуть до Європи працювати. Для цього певна річ потрібна відповідна віза, але більшість з них так само радо вітають безвізовий режим. Ми з візами у нас в Чехію заробити грошей. Бо тому що нам все одно ніхто не дасть роботу без дозволу. Чехію на заробітки. Я маю тривалий побут чеський. Що то добре, що безвізова система, то дуже добре. То давно могли так зробити. Ну і радісною звісткою стало те, що на кордоні немає жорсткої перевірки пасажирів, як це було зазвичай. В першу чергу це стосується відбору відбитків пальців безпосередньо на кордоні. Тож беріть біометричні паспорти і гайда до Європи.